У наших програмах ми неодноразово повідомляли про фінансові труднощі американських автогігантів. Менше уваги ми приділяли появі у США нових невеликих компаній, які за відсутності бюрократії, профспілок та колосального виробництва пропонують споживачам авто нового типу. Якщо для такої компанії, як General Motors, розпочати масове виробництво електричного автомобіля забирає роки, то у Каліфорнії такі машини майбутнього вже 2 роки, як їздять на дорогах завдяки компанії Tesla Motors, розповідає Зорислав Байдюк. За швидкістю та виглядом Тесла може позмагатися із знаменитим Феррарі. Якось мене зупинив поліцейський, я думав, він хоче виписати штраф, а він зупинив мене, щоб поговорити про машину. Тут у нас, у Південній Каліфорнії, звідкіля походить багато речей, і де часто починається мода на щось, машина надзвичайно популярна. Більш популярна, ніж Феррарі чи Ламборгіні. Ну і, очевидно, набагато краще для довкілля. За 2 роки невеличка Tesla Motors випустила 250 машин і має замовлень ще на 1000. Перша модель коштувала майже 110 тисяч доларів. Друга версія, яка щойно побачила світ, продається за 50 тисяч. Окрім привабливості автомобіля, успіх Тесли у новому підході до процесу продажу. Ми маємо забагато продавців-посередників. 43 тисячі дилерів нових автомобілів по всій країні намагаються продати ті ж самі машини. Тесла, як нова компанія, вивчила помилки великих компаній і намагається заручитися довірою покупців наперед. Вони розповсюджують свої машини напряму і дають чітко визначену ціну. На відміну від електромобіля Chevrolet Volt, який повинен з'явитися на американських дорогах наступного року і працює як на електриці, так і на бензині, Tesla їздить виключно на електроенергії і не має жодних шкідливих викидів. Південна Каліфорнія і Лос-Анджелес, зокрема, найбільший ринок для нашого електромобіля. Причина в тому, що наше місто – це місто прогресивних людей, які переймаються як довкіллям, так і зовнішнім виглядом. Ми не хочемо жертвувати іміджем, а Tesla – чудове поєднання збереження природи та підтримки іміджу. Зарядити машину можна із звичайної розетки. За 4 години акумулятор накопичує енергії достатньо, аби подолати понад 350 кілометрів. Зарядка встановлена в самій машині, тож ви можете зарядити автомобіль від будь-якої розетки, де завгодно, так само, як ви заряджаєте мобільний телефон. Ви також можете встановити в себе вдома спеціальний трансформатор, аби заряджати машину швидше. Хоча машина користується великим успіхом, запустити автобудівельну компанію – надзвичайно коштовна справа. Тож Tesla Motors залучає інвесторів та розраховує на державну позичку. Компанії переконані, що їх автомобіль – машина майбутнього. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».